І останнє. Про подвійне громадянство. В парламенті вже майже місяць лежить закон, внесений президентом України і визнаний як невідкладний, про відповідальність депутатів за подвійне громадянство. До сьогоднішнього дня він не прийнятий. Я стверджую, що в парламенті навмисне блокується закон про відповідальність депутатів за подвійне громадянство. Тому що сотні депутатів у Верховній Раді мають інші паспорти, крім українського. Тому вони блокують прийняття закону про подвійне громадянство, про відповідальність народних депутатів і державних чиновників. Наявність інших паспортів народних депутатів у працівників спецслужб становить загрозу національній безпеці України. Ми вимагаємо від парламенту, від голови Верховної Ради Парубія невідкладно поставити завтра на розгляд парламенту законопроект про відповідальність депутатів за подвійне громадянство. Кожен депутат, який має по кілька паспортів, крім українського, має за це відповісти, склавши депутатський мандат. Кожен працівник спецслужби, прокуратури, має суддя, прокурор, державний чиновник так само має піти з державної служби. Не можуть на державній службі працювати люди з кількома паспортами. Водночас ми проти того, щоб покласти відповідальність за інші паспорти на всіх громадян України. Тому що коли заробітчани за кордоном узяли паспорт, щоб прогодувати свою сім'ю, заробити копійку, то їх не можна за це притягати до відповідальності. Коли інший паспорт взяв депутат, щоб заховати свої статки в офшорах, за це треба притягати до відповідальності. Кілька тижнів прийняття цього законопроекту в парламенті блокував комітет, який очолює депутат від Тимошенко Григорій Немиря. Вони навмисне блокували розгляд цього законопроекту, тому що у Тимошенко її друг, корупціонер Олександр Онищенко, якому вона продала посаду міністра екології, помічнику Онищенка за 5 мільйонів доларів. Онищенко зізнався, що має кілька паспортів. Тому вони навмисне блокували цей закон. Так само цілий ряд інших депутатів зізнали, що в них є інше громадянство. Я вимагаю від парламенту прийняти закон і встановити відповідальність, і позбавити депутатських мандатів тих народних депутатів, які мають інші паспорти, крім українського. Вони не мають права тримати інші паспорти. Якщо взяв, якщо для тебе Україна це територія тільки, щоб гроші красти, а ти тримаєш про запас паспорт, куди тікатимеш, пограбувавши Україну, значить, треба позбавити народного депутата статусу, депутатський мандат забрати і звільнити з державної служби. Отака має бути відповідальність для державних чиновників, для депутатів за подвійне громадянство. Цей закон блокується у Верховній Раді. Фракція Радикальної партії зробить все від нас залежне, щоб добитись прийняття цього закону і відповідальності народних депутатів і державних чиновників за наявність іншого, крім українського, громадянства. Дякую. Є питання? Дякую. Шановні колеги, зараз брифінг було.